Богдан приїхав до Запоріжжя із Чернівецької області. Тут захищає свою наукову роботу. Тема – вирощення картоплі традиційними та нетрадиційними способами. Його розробки покликані показати, як підвищити врожайність картоплі. Коли ми вирощували картоплю під соломою, ми зверху її клали на ґрунт і прикривали 20-метровим шаром соломи. І цей спосіб допоміг зменшити час, який втрачається на посадку. Солома дуже хороший. Дуже хороший теплоізолятор, вона впитує в себе вологу, дощів. А юні школярі з Кіровоградщини привезли з собою всю вирощену сільськогосподарську продукцію. Тут представили велику кількість овочів, фруктів та зернових. Окрім того, гурток «Юні квітникарі» здійснює дослідження, які потім використовує аграрний інститут. На наших земельних ділянках вирощують різні сорти сої, спостерігають за їхнім розвитком. Соя і вирощена саме нашого кіровоградського регіону. Вивчаємо те, як вона зростає, як на неї впливає, чи посуха, чи вологість, це все вимірюємо. Загалом приїхало 20 команд, у кожній по 3 учасника. Протягом 3 днів діти будуть обмінюватися досвідом роботи в аграрному напрямку. Організатори говорять, треба відроджувати аграрну галузь. Саме для цього залучають юні дарування. Перше – це привлечь дітей к такому направлению, може бути не дуже популярному молодежі, як аграрне направлення. Сейчас наши старшеклассники, скажем так, увлекаются больше экономическим направлением, юридическим, и не все дети знают о том, насколько широко можно себя применить в аграрном направлении. Наша Украина – аграрная страна. Після презентації продукції та захисту своїх робіт учасники поїдуть до Мелітополя. Там, на базі Таврійського державного аграрного університету, відбудеться зустріч з місцевими науковцями. Антон Рудак, Руслан Шевченко, ТВ5.